Депутати Виноградівщини зібралися на черговій 43-й сесії районної ради 7-го скликання. Засідання традиційно розпочали із гімну України. Районні обранці розглянули ряд важливих питань, однак, враховуючи складну епідемічну ситуацію, найбільшу увагу акцентували на діяльності сфери охорони здоров'я. Боремося з коронавірусною інфекцією, з пандемією, з COVID-19. І ви знаєте, що на передовій цієї боротьби це люди у білих халатах, які віддають своє здоров'я, рискують своїм здоров'ям, здоров'ям своїх рідних і близьких і рятують хворих від тої страшної хвороби. За сприяння народного депутата Владислава Поляка медиків Виноградівщини було нагороджено грамотами Верховної Ради України за особливі заслуги перед українським народом. Окрім цього, депутати обговорили формування позитивного інвестиційного іміджу району, розширення економічних зв'язків з сусідніми регіонами. З метою залучення іноземних інвестицій також розглянули програму соціально-економічного і культурного розвитку району та інше.